Друзі, вітаю! Ви на каналі Сила спорту, і сьогодні ми будемо знову говорити про гроші у спорті. Якщо ви цікавитесь спортом, то точно чули, що цього тижня було прийнято 3 законопроекти, на яких дуже сильно піарились наші депутати, і більшість ЗМІ написала про це, сказавши, як це сильно вплине на сферу спорту. Але ніхто з них не розбирався, яка ж суть цих законопроєктів і що дійсно зміниться. Всі просто передрукували пояснювальні записки. Ми попробуємо сьогодні розібратися, що з тими законами так, що не так, які плюси і які мінуси. Я не буду називати повні назви законопроєктів, оскільки це нічого абсолютно не дасть і буде тільки більше заплутувати. Перший законопроєкт, який було прийнято, має сприяти розвитку фізичної культури та спорту. Більша частина цього законодавства просто унормовує термінологію. Відповідно до закону про освіту вносить терміни в закон про фізичну культуру та спорт. Є тільки одна норма, яка може якось змінити ситуацію в спорті, а саме оренда комунального і державного майна. Є перелік організацій, вони обов'язково мають бути неприбуткові, які можуть взяти це майно в оренду без електронного аукціону. Тим, хто не знає, нагадаю, що з кінця минулого року все комунальне майно, державне майно має йти через прозорі електронні майданчики і купуватися на аукціонах. Проте законотворець вирішив надати певні пільги організаціям, які займаються спортом, і надати це майно без будь-якого конкурсу. І тут криється основна проблема цього закону. В законі не виписано, як саме відбуватиметься процедура нагляду за тим, щоб майно використовувалося за прямим його призначенням, а саме спортивним, для того, щоб організації могли розвиватись, а не там з'являлися магазини, шиномайстерні чи інші майстерні, як це було неодноразово на ряді об'єктів спортивної інфраструктури в Україні. Громадські антикорупційні активісти ще в кінці минулого року зазначали, що будь-яка передача майна громадським організаціям чи неприбутковим без аукціонів має корупційні ризики. Відповідно, закон, який прийняли, наразі абсолютно нічого не міняє і не може змінити, а тільки створює певні корупційні ризики у сфері спорту. Також важливо нагадати, що цей закон прийнятий тільки в першому читанні, і до другого читання ще будуть внесені зміни. Принаймні, ми надіємося, що ці зміни будуть внесені. Але, на жаль, український законотворець інколи так пише і приймає закони, що навіть Богу невідомо, коли буде це друге читання, і коли дійсно можуть бути проголосовані певні зміни. Також окремо треба зазначити, що отримання просто тією чи іншою ЮСШ або Національним олімпійським комітетом приміщення ще нічого абсолютно не вирішує. По тій простій причині, що приміщення комунальні чи державної власності в основному в поганому стані. І їх потрібно якось ремонтувати, вкладати в них кошти. Звідки їх брати, теж не зрозуміло. І хто це має робити. Відповідно, в законодавстві теж є певні нюанси, що не можна один той самий об'єкт, мовно, чи один той самий проєкт фінансувати з двох різних статей бюджету. Відповідно, якщо ви отримали безкоштовно чи за мінімальну суму об'єкт, то теоретично ви не маєте права просити в міської ради чи в держави ще й кошти на його відновлення. Ви маєте їх залучати. Проблему залучення коштів мог би вирішити інший закон, який так вперше в Україні ввів в обіход поняття меценатства в спорті. Але тут є дуже багато але. По-перше, закон про меценатство в Україні не вперше хотіли прийняти. Були навіть випадки, коли він вносився в стіни Верховної Ради, але до голосування так і не доходило. Проблема нового закону в тому, що він абсолютно нічого не дає потенційним меценатам. Що може відповідно до цього закону отримати потенційний меценат? Грамоту. Тобто ви вклали там 10, 20, 30, 100 тисяч гривень, а вам за це дають грамоту. Друге, що потенційний меценат може отримати від держави, що в його честь буде названий об'єкт, який він профінансує, чи, можливо, свій об'єкт, який він передасть на ту чи іншу школу або клуб. Але тут криється інша проблема. Ця норма не відповідає законодавству України, яке вже є, тому що потенційно може містити ризики агітації під час виборів і, відповідно, не відповідає виборчому законодавству. Оскільки той чи інший політик може вкласти певні суми, заявивши, що він меценат, зробити невеличкий майданчик, назвати це в честь себе, маєш право по закону, і, відповідно, використати це під час агітації на виборах. Ключове, що було важливо для меценатів, це щоб в законодавстві були прописані пільги. Тут вказано надання пільг та інше сприяння, але не зрозуміло, яких пільг і яке сприяння. Плюс це сприяння може трактуватися зовсім по-різному в тому чи іншому органі місцевого самоврядування, тим чи іншим органам виконавчої влади на місцях і може призвести до тих чи інших корупційних ризиків.
пільги – це основне, на чому наголошували потенційні меценати і казали, що вони повинні бути прописані. В поганих законах, які раніше були відхилені комітетами Верховної Ради, були вказані певні пільги, які може отримати меценат. Тут же ж немає абсолютно нічого, крім грамоти. Цей закон теж проголосували тільки в першому читанні. Є надія, що до другого читання таки буде чітко прописано, які саме пільги там є, і буде чітко вказано, як вони мають виконуватися. Єдине, що дуже важливо, що законотворець пише про те, що прийняття цього закону не потягне за собою ніяких фінансових витрат. Але це не зовсім відповідає дійсності. По тій простій причині, що якщо появляться меценати і в них будуть певні пільги, то ті пільги – це мінус кошти з місцевих і державного бюджету. Їх чітко треба прорахувати, щоб розуміти, скільки бюджети будуть потенційно недоотримувати. Також треба розуміти, скільки потенційно сфера спорту може залучити. І якраз на ці кошти держава може не виділяти на спорт, а залишити в бюджеті на інші сфери. Це треба правильно збалансувати. Також треба розуміти, що прийняття закону абсолютно нічого не вирішує. Чому? Тому що є ще підзаконні акти, які розробляє Кабмін і відповідне міністерство. Якщо їх немає, якщо не прописані процедури, то відповідно жоден закон працювати не буде. І не потрібно говорити, що це швидко можна вирішити. В Україні мала давно запустити електронну митницю. Мали створити певні підзаконні акти в Кабінеті міністрів, бо закон є, але вона досі не працює. Хоча це дуже важливе питання для держави. Не думаю, що зі спортом може бути щось швидше. І третій закон, який прийняли 14 липня, він насправді важливий для спорту, хоча не настільки сильно впливає, як про це всі говорять. Як ви зрозуміли з нашої заставки, 200 мільйонів гривень потенційно може отримати спорт на своє фінансування. Потенційно – це ключове питання. Закон про гральний бізнес був прийнятий. Є технічні речі, які його блокують, але, скоріш за все, коли ви дивитесь це відео, закон вже розблокували для підписання. Я особисто підтримую цей закон. Не будемо розбирати його нюанси, хороший він, поганий, що так, що не так. Якщо ви хочете почитати якісну аналітику, скористайтеся ресурсом «Економічна правда», і там все дуже класно розписано, є всі формули. Сконцентруємось тільки на сфері спорту. Коли цей закон тільки появився, в Верховній Раді, коли почали обговорювати, говорили про загальний фонд на 4 мільярди, який піде на фінансування спорту, культури, науки і медицини. Багато хто робив акцент, що ці всі суми підуть на спорт. Це неправильно, тому що тільки маленька частинка з цього всього піде на спорт. 4 мільярди – це мінімум на ринку, який зараз може отримати від грального бізнесу держава. Потенційно експерти оцінюють, що цей мінімум може вирости до 10 мільярдів, якщо все запрацює і правила будуть відкритими, прозорими і зрозумілими для всіх. То скільки спорт може отримати від легалізації грального бізнесу? З одного боку, тут все дуже просто, з іншого боку, є дуже багато питань, які конкретно будуть суми. Почнемо з найпростішого. Спорт буде отримувати кошти тільки від букмекерської діяльності та букмекерських пунктів. Це перше. Друге, що треба розуміти, що від букмекерських пунктів спорт буде отримувати тільки 50%, тому що інша половина коштів, яка буде отримуватись від букмекерських пунктів за їхні ліцензії, буде йти в місцеві бюджети. Можливо, місцеві бюджети будуть теж направляти ці гроші на спорт, але це ще питання не зрозуміле. Ліцензія на букмекерську діяльність буде видаватися на 5 років. Її вартість становить 30 тисяч мінімальних заробітних плат. З 1 липня мінімальна заробітна плата в Україні становить 5238 гривень. Відповідно, ліцензія буде коштувати 157 мільйонів 140 тисяч. Але поки не буде запроваджена система онлайн-моніторингу, ліцензія буде коштувати в 3 рази більше. Відповідно, якщо зараз якась з букмекерських контор захоче купити собі ліцензію, то ви самі можете порахувати, яка це буде сума. Ось тут на екрані ви її побачите. Ось. З 1 жовтня мінімальна заробітна плата в Україні буде становити 5359 гривень. Відповідно, і сума ліцензій теж виросте більше, ніж на 3 мільйони. І буде становити 160 мільйонів 770 тисяч гривень. Але це на 5 років. Відповідно, наступного року скільки вдасться залучити, ми цю суму ділимо на 5. Хочу, що на українському ринку зараз працює 5 компаній повноцінно, і вони відповідають законодавству, і потенційно теж будуть працювати в майбутньому, то сума, яку вдасться залучити в перший рік, може мінімум становити 157 мільйонів або 160 мільйонів, в залежності від того, коли вони будуть купувати цю ліцензію. Якщо вони її куплять, а системи онлайн-моніторингу ще не буде, ця сума буде втричі більшою. Це перше, що треба розуміти, скільки коштів може надійти в бюджет. Друге, ліцензія на букмекерські пункти. Вона теж прив'язана до мінімальної заробітної плати. Тільки цього разу не 30 тисяч, а 30. Відповідно, і суми різні. Від 157 тисяч 140 гривень в рік до 160 тисяч 770 гривень.
Ця сума буде мінятися кожного року, оскільки ліцензія видається на рік. Враховуючи, що щокварталу мінімальна заробітна плата росте, ця сума теж буде рости. Питання тут стоїть, а скільки загалом можна залучити, скільки буде букмекерських пунктів. Наразі обговорюється цифра, що буде 800 букмекерських пунктів на всю Україну. Є певні умови, де вони можуть знаходитися, в яких готелях 3-4-5 зірки, якого розміру вони мають бути. Відповідно, мінімальна сума, яку можна буде залучити при максимальному задіянні всіх букмекерських пунктів, буде становити 125 мільйонів 712 тисяч. Або з жовтня місяця 128 мільйонів 616 тисяч. Ця сума, відповідно, ділиться на два, оскільки половина залишається в місцевому бюджеті, половина йде в державний бюджет. І буде коливатися від 62 мільйонів 856 тисяч до 64 мільйонів 308 тисяч. Це якщо ліцензії будуть видаватися ще в цьому році. Якщо вони будуть видаватися в наступному році, то, відповідно, всі суми будуть зростати відповідно до мінімальної зарплати. Таким чином, якщо ліцензії видадуться цього року, мінімум в бюджет вдасться залучити 219 мільйонів 996 тисяч. Зрозуміло, що наступного року, якщо будуть видаватися ліцензії, то ця сума буде значно більше. Плюс, якщо в Україні запрацює повноцінний ринок, він буде відкритий і прозорий, то є ймовірність, що сюди зайдуть інші букмекерські контори з Європи і теж будуть платити гроші купувати ліцензії. Тут не враховуються ще податки, які додатково будуть сплачувати ці всі контори, але вони не будуть йти уже в загальний фонд. Таким чином, мінімальна сума, яка може надійти в бюджет від букмекерської діяльності, буде майже 220 мільйонів гривень. Ця сума може постійно зростати, але точно вона не буде падати. Тому що букмекерським конторам вигідно працювати легально і не мати ніяких проблем не платити штрафи, які значно більші, ніж вартість ліцензій. Також треба розуміти, що з кожним роком ця сума буде рости, тому що через збільшення мінімальної заробітної плати буде більшою вартість оплати букмекерського пункту, також буде більш дороговартісною і сама ліцензія. Чим більше гравців буде заходити на український ринок, тим більше вони будуть платити. Також треба розуміти, що легалізація всієї сфери – це збільшення кількості податків, оскільки десятки тисяч працівників, які там працюють, зможуть офіційно, повноцінно і легально працювати та платити податки. Це значно збільшить надходження в бюджет і дасть можливість виділяти теж додаткові кошти на спорт. Що ми маємо на виході? Ми маємо три закони, два з яких абсолютно нічого нового не вводять і не дозволяють по-іншому якось працювати, а навпаки створюють корупційні, потенційно корупційні ситуації. І маємо один закон, який дозволяє залучити додаткові кошти, але наразі це не такі великі кошти, про які говорилося. Щоб ви розуміли, палац спорту на Сихові, який хочуть збудувати у Львові, його попередня вартість – понад півмільярда гривень. Відповідно, щоб його збудувати за державні кошти, треба чекати 2,5 роки, поки надійдуть ті суми. Але для старту це досить непогано. Проте, як завжди, є багато але, а саме, як буде діяти фонд, як будуть розподіляти кошти, хто буде отримувачем коштів, на що саме вони мають піти. Наразі це все абсолютно не зрозуміло. Ми маємо потенційно непогану ситуацію, але як вона буде використана, побачимо вже зовсім скоро. Наразі український спорт і його законодавство нагадує сьогоднішню мою студію. Це все старе, нібито міцне, залізне, але сильно хитається, з великою кількістю дир і потенційно дуже швидко може завалитись. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, ставте дизлайки. Відтепер раз в два тижні на нашому каналі буде виходити програма про гроші. Ми будемо говорити, скільки держава вкладає, скільки вкладають окремі міста, скільки коштують трансфери в тих клубах, про які ви навіть не могли подумати, та скільки держава вклала в таких спортсменів, як Ломаченко та Усик.